Всім привіт! Ви на каналі Дачечка. Рада, що завітали. Мене звуть Наталя, ми з України, Київська область. Сьогодні 14 травня, у нас була дуже холодна ніч. Ми вчора приїхали з міста і на ніч понакривали ще додатково плівкою помідори, які я висадила минулого тижня. Тому що обіцяли мінус 2, але, на щастя, було трішки тепліше, десь приблизно до нуля була температура, тому садочок не постраждав. О 4-й годині ранку на термометрі було вже плюс 2, тому дуже раді, що садочок не постраждав. Дивилася в інших областях України, то, звичайно, поморозило сильно, дуже шкода. Але сподіваюся, що це найбільша прикрість на сьогоднішній день буде. І дуже сподіваюся на те, що рослинки у людей швидко відновляться. Починаю сьогоднішнє відео з цієї горяночки рожевої, тому що вона настільки крихітка, що я постійно про неї забуваю. Вона невеличка на зріст, приблизно 30 сантиметрів. У неї маленькі такі дуже-дуже гарні рожеві квіточки. Ось такі махрові, пухнастики. Це ґрунтопокривна рослинка, яка любить затінок. Вона дуже невибаглива і дуже стійка, не дивлячись на свою тендітність. Ось такі, бачите, в неї милі квіточки, якщо придивитися. Але розміри зовсім малесенькі. Вона раніше у мене зростала ось тут, під трояндою. Стефанія Бароніцу Гутенберг. Зараз замість неї я висадила аліум. Гломбастер, який повинен бути дуже з великою квіткою. І зробила це тому, що там горяночка зовсім була непомітною. Тому пересадила її ось сюди, на видне місце. Ось там. І мені здається, так набагато краще. Тепер хоча б не буду про неї забувати, тому що така красунечка, вона варта уваги, хоч і невеличка. Ось така красива квіточка, яка росте в затінку. У неї листочки на осінь набувають таких багряних відтінків. І вона восени також прикрашає садочок своїм листячком багряним. Цвітіння в неї триває досить довго. Ось вона вже квітне приблизно 3 тижні. Але ще буде квітнути, тому що є ще пуп'яночки в неї. Вистрілює вона ще там зсередини нові цвітоноси. Ось така ніжна і тендітна рослинка. Давайте прогуляємося садочком. В садочку поки що ще продовжується цвітіння ірисів, півничків. Вероніки починають розцвітати. Ось ці білосніжні такою вже гарною куртинкою розквітли. Вероніка також продовжує квітнути. Гвоздички все більше з кожним днем розквітають. І, до речі, минулого разу я вам казала, що цей півник звичайний. Але поспостерігала за ним, ви знаєте, він дуже довго тримає квіточку. Ось тільки вчора всохла перша квіточка, яку я вам минулого разу показувала. Тобто тримав він квіточку свою майже 5 діб. Ось такий красунчик. Зараз уже більш пишненько розквітнув. І вчора і сьогодні була прохолодна, похмура погода. На вечір ми поливали садочок, тому навіть відійшли примулки зіболька, які я думала, що вже все, але ні. В прохолодну погоду останні квіточки, бачите, ще до сих пір тримаються. І вони стали такими бадьорими, гарненькими, тому що немає яскравого сонця. І тепер ще й півничок ірис розквітнув і акомпонує їм своїми фолами пусковими, схожими дуже за кольором. І разом вони ось таку чудову весняну композицію тут складають. Дуже веселу і радісну. Ніби і простий цей півничок,
Але є щось в ньому, ось ці тигрові розмальовки, поєднання, здавалось би, кольорів, які протилежні, дуже ніжний жовтий і яскравий бузковий. Але подивіться, наскільки це гармонійно. Я взагалі люблю такі контрастні поєднання. Мені дуже подобається поєднання жовтого з рожевим, фіолетового з жовтим. Тому півничок цей, звичайно, повинен був потрапити до мене у садочок. Зараз півничків дуже багато. Вони різноманітних є кольорів, поєднань, так що я думаю, що кожен може собі вибрати до душі саме те, що йому підходить. Так вони вже непогано наросли на цьому місці. Це вже третій рік він тут. Сподобалось йому тут, хоча тут майже цілий день затінок, а півники люблять сонечко. Але, незважаючи на це, йому достатньо вечірнього сонця, яке потрапляє після обіду сюди, і він дуже навіть так гарно і пишненько квітне. Вже ніяк я не дочекаюсь півоній. У всіх уже півонії квітнуть в садочках, а в мене ще тільки пуп'янки. Смурашок багато допомагають розкритися. Рододендрони продовжують цвісти щодня. Все активніше, все пишніше, дуже гарно наростає листячко. До речі, ось цей маленький Pachyolus dotae також наростає. В нього знизу пішов такий досить міцний другий пагін. Базальничок. Ось, бачите, так гарно. І зверху верхівочка, ростові брунички також починають наростати. Дуже хочеться, щоб цей рододендрон прижився, тому що минулого року тут був висаджений рододендрон каллі, і після затяжних дощів він з нами попрощався, на жаль. Не догледіла я його. Працювала, їздила на роботу, і вже коли помітила, що з ним щось не те, вже було пізно, на жаль. Купена. Подивіться, звичайна проста лісова купена. Ось вона вже свої дзвоники розкрила практично. Вони розкриваються, в основному такі закриті стоять, але ось так розкриваються. Це вже розкрита квіточка, бачите, знизу. Дуже гарно пахізандра пішла в ріст. Мабуть, уже сантиметрів 10 приростила. І в неї молоді прирости з такого світлого, жовтувато-зеленого кольору. Салатного такого забарвлення. Рододендрончик Люміна. Всі листочки зараз у нас в садку заляпані, засипані пилком із сосни, цвіте сосна, і всі рослини ось такі брудні. Нічого з цим не можу зробити, тому що тільки я зрошую садочок, водичкою змиваю, достатньо одного подиху вітру в нашу сторону з лісу, і знову все дуже щільно і густо засипано цим пилком. Треба просто перечекати цей момент. Ось такий вже люміна. Було б більше суцвіть, але падали з горіха горішки восени, і одна гілочка була збита. Я її тут впхнула в землю, не знаю. Може, пустить корінчики, а може і ні. Подивимося. Інші півнички вже готуються. Ці повинні бути такого шоколадного кольору, нижні фоли, а верхівочка – стандарти кольору кави з молоком. Ось уже от-от і розкриється. Темний півник. Зазвичай я не люблю
темні квіти, але цей мені дуже сподобався. Квітне герань еспресо. В неї також кавові відтінки, але вже в листочках присутні. Тому я і посадила до неї в компанію ці півники. Ось позаду неї також ось ці коричневі півники. Але цього року в них цвітіння, не знаю, чи співпаде. Дуже хотілося, щоб воно було одночасним. Ще є бутони, які не розкрилися на герані. Ще їх багатенько. Тому дуже сподіваюся на те, що все-таки одночасно цвістимуть і півнички, і герань. Мені здається, що це буде красиво. Тут герань ширококореневишна, макрорізум, з рожевими яскравими квіточками. Я цього року відсаджувала від кущика, поділки ділила, тому він такий не дуже широкий, але все одно красивий. Скоро розквітне мій рядочок із рястки. Минулого року в мене було таке генеральне прибирання в квітниках. Я повикидала рястку скрізь, де вона порозсіювалася за роки, і вибрала найсильніші, найкрасивіші цибулини. І ось так бордюрчиком висадила по краю, прямо в мшанку. Робила прорізи лопатою в цій моховинці в газоні і туди вкидала ці цибулинки. Хочу, щоб ця рястка була завжди перед очима, щоб вона відцвітала. Вона цвіте дуже швидко, рясно, а потім сильно насівається. І дуже часто я не встигаю в квітниках за нею, а тут вона в мене буде перед очима і я встигатиму повністю всі відсвівші цвітоноси зрізати для того, щоб вона не сіялася по садочку, щоб якось за нею доглядати, так, щоб вона радувала своїми білими квіточками навесні, але не додавала зайвих проблем і зайвої роботи. Тут мені буде дуже швидко за нею доглядати. Квіточка красива, квіточка радує. До речі, кущик, який не був пересаджений минулого року, він у мене ось там один єдиний залишився, я його не помітила. Він уже цвіте декілька днів. Такий цього року в нього високий цвітонос. Бачите? Маленькі білі зірочки. Уже навіть встигли і повідцвітати. І отут в кожній цій коробочці просто мільйон насінинок, які проростають скрізь. В будь-якій шпаринці. Тому по краю тепер вони в мене висаджені. Буде ось цей кущик, він мені не заважає. І він росте поруч компанії з білим ірисом. Вони гарно, на мій погляд, поєднуються, доповнюють один одного. Нехай цей кущик буде. Про нього я точно не забуду, тому що він на видному місці. Ось зараз він відцвіте, і я цвітонос обов'язково зріжу, не чекаючи, поки він розсіється по всьому садочку. І так само із цим рядочком рястки. Зараз садок такий спокійних відтінках, троянди на пуп'янках тільки готуються до цвітіння, тому чекаємо, дуже чекаємо. Ось ця була під нуль зрізана свані. Вона потрошку також наростає. Всі троянди в мене в основному відійшли. Не дивлячись на те, що дуже сильно похолодало, і вночі дуже холодно навіть у будинку було, але за ці дні не було жодного дощу в садочку. Ми поливали, декілька днів підряд вже ходимо, поливаємо, тому що земля сохне. Сьогодні більш-менш спокійний день, вітру немає, а вчора, позавчора були сильні суховії і миттєво, просто миттєво видували із землі вологу. Тому на поливі зараз садочок. Але я рада, що похолодало, тому що в прохолодну погоду квіточки довше квітнуть. І як живий приклад, це квіти
примули Зібальта, які вже практично осипалися, і завдяки ось цій прохолодній погоді ще тиждень цвітуть і радують. А також прохолодну погоду люблять водозбори, аквілегії. Ось подивіться ці красиві квіти. Вони вважаються дуже простими квітами, але я надзвичайно їх люблю. Вони мені дуже-дуже подобаються своєю простотою, своєю тендітністю. Ці квіточки надзвичайно витривалі, не потребують до себе ніякої уваги практично. Дуже зрідка, коли прохолодна погода влітку, дощова, вони можуть підхопити борошнисту росу. Але дуже швидко потім відновлюється. Я просто зрізаю пошкоджене листя і потім з розеточки відростає вже молоде і здорове. І вони дійсно дуже гарні, ці квіти. Біла, ось рожева. Подобається, як джмелі нишпорять, шукають нектар. Тут уже у півоній нарешті розфарбувалися кольором пуп'янки. І сподіваюся, що швидко розквітнуть. Трошки їх поприморожувало, але зовсім краплиночку. Ось є такі, бачите, плями на листочках, але це зовсім небагато. Скоро зацвіте цибулька багаторічна. Ось так ми рятуємося від холодів. Сильного морозу не обіцяли, але казали, що буде до мінус 2, тому додатково ще свої помідори я накрила плівками. Капустка у мене ось тут висаджена, вона завжди знаходиться під агроволокном, тому що я не хочу робити обробок. У нас дуже багато шкідників. Особливо тих, що люблять капусту, тому вона в мене завжди росте під агротканиною. Ось ми її активно вже споживаємо в салати, тому що, як правило, весняна капуста пекінська, вона йде в цвіт. День іде на збільшення, а це рослина короткого світлового дня. Тому вирощую її в якості салату. Я її дуже люблю. Вона, на відміну від салатів, не дає гірчинку. І весною дуже швидко наростає. Ось, подивіться, які вже кущики. Ось таку береш одну капустинку і повна мистка салату. Бачите, вже пішла в цвіт. Але це не страшно, ми її вже практично всю доїли. А потім поміж нею висаджена тут рання капуста, вона пізніше вже починає, бачите, зав'язувати качанчики. Також буде постійно в мене знаходитися під агроволокном. Для того, щоб не обробляти її зовсім нічим. Бо у нас і совки підгризаючі, і білани капустяні, і молі мінуючі, тут є все. Тому що в мене в садочку висаджено багато арабіси, абрієти, а це все капустяні родичі, це все хрестоцвітні, і тому багато різних шкідників, які їдять цю капустку. Ось так виглядає зараз садочок здалеку. Давайте ще покажу вам свої грядочки. Бурячок нормально переніс похолодання, він, в принципі, не боїться. Треба його попроривати буде. Морква сходить гірше, але є ось сходи. Ось є морква. Також потрібно буде прорвати. Морква також не боїться приморозків легких. А от помідори ми ще додатково вчора ввечері приїхали і понакривали плівками, тому що помідорам, звичайно, 2 градуси і нижче, це вже дуже холодно. Так вони в мене стоять під агротканиною до цвітіння, але додатково ще накрили їх плівкою. Ось так виглядають мої помідори зараз. Ці помідорчики я висаджувала 2 тижні тому. Вони навіть трішки попідростали.
Ось ці обморожені листочки, вони від початку були, тому що в мене розсада на вулиці стояла. І у березні, коли був приморозок, ми пізно приїхали сюди, і вже встигла в мене розсада підмерзнути. Потім я її забрала в будинок на підвіконня і відійшли. Почали вже наростати нормальні ось такі зелені верхівочки. Отак зараз помідори виглядають. Мульчую я чорною агротканиною. Щільністю 50 або 60, дивлячись, яка є в наявності. І зверху накриваю білою агротканиною щільністю 30-32, також дивлячись, яка буває. І в такому парничку помідорчики в мене ростуть, аж поки не починають впиратися в парничок або не починають квітнути. На цвітіння я вже парники знімаю. Як правило, в цей час помідор вже міцний. Йому вже не страшні перепади температур, і до того часу вже тепло. Бачите, до речі, ця агротканина допомагає і від хруща. Ось хрущі запутуються в ній, вони не потрапляють в ґрунт. Оце якби не було агротканини, він би вліз, відклав там яйця, і додатково ще довелось би від хруща обробляти. Перед посадкою я помідори пролила антихрущем, так що вони в мене від хруща оброблені. Тут у мене в цьому парничку цибулька. Цибулька також буде знаходитися весь сезон під парником, тому що не хочу обробляти цибулю від шкідників. Цибулева муха у нас часто буває, міль цибулева. Це у мене цибулька екзібішн, яка з розсади була висаджена. Ось така вона зараз, бачите? По два, по три листочки. А туди далі, перші рядочки, мабуть, сім, цибулька халцедон. Вона така продовгувата. Також на пачечці було написано, що вона гарно з розсади за рік наростає. І я вирішила цього року спробувати ще її виростити через розсаду. Мені халцедон подобається тим, що вона продовгувата. І коли готуєш шашлик, наприклад, на шампур, там потрібно нарізати рівні кілечки, то ця цибуля дуже гарно нарізається, коли потрібно саме кільцями десь невеликими якісь блюда готувати. Наприклад, або в духовці, коли запікаю, або на салат, коли напівкільцями нарізаю цибульку. Вони всі такі однакові, виходять рівненькі, тому мені ця цибулька подобається. Спробую її ще в цьому році ось так через розсаду виростити. Ну, а екзібішн я вам минулого року показувала, який у мене був результат. Була десь приблизно ось такого розміру цибуля, ну, як мій кулак. Дуже непогана, вважаючи, що я її посадила і більше до неї не підходила. Тільки пару раз полила за рік і все, у засуху. Тому цього року, звичайно, також хочу її виростити, бо вона надзвичайно виявилася смачною, такою солодкою. І ми до кінця січня споживали свою цибулю із одної пачечки. Із 100 цибулин виросли у нас 2 ящика з гіркою цибулі. І це було дуже зручно. Тут у мене шпинат із мого насіння. Ось такий він уже. Вже ми його споживаємо. Я дуже густо його посіяла. Тому прориваю ось так зразу з корінчиком. І салат. Поміж рядочками кріпкущовий. Потім, коли шпинат ми вже споживемо, тут на цій грядочці залишиться кущовий кріп. Його можна зрізати, і він потім знову наростає. А з іншої сторони в мене салатики висаджені. Так уже зараз рукула широколиста однорічна виглядає. Трішки її блошка капустяна підгризла, але не критично. І тут крес-салат широколистий, ось уже такого розміру. Там на тій грядочці горошок. Горошок цього року не дуже гарно зійшов. Але я його, коли висадила, почалися дуже заливні дощі, тому мені здається, що там просто багато побухло.
хоча висаджувала сухим. Але нічого, цього вистачить він, якщо далі нормально розвиватиметься. Ну, я бачу, що горошок нормально цю ніч пережив, він холодостійкий, так що йому не страшно, навіть і нуль він не боїться. І по краю ось тут сипанила чорнобривці, тигрові очі, низькорослі. Посходили чорнобривчики, горох зніметься і потім тут будуть чорнобривці цвісти. А по центру високі, 50 см висотою, з такими білими, набитими пухнастими суцвіттями. Тут зійшли гірше, але також бачу, що зійшло декілька. Ось чорнобривчик, ось там. Так що повинна бути гарна клумбочка. Ревінь суцвіття я на цій частині позрізала вже вчора, попідстригала свої флокси грунтопокривні, шилоподібні, для того, щоб вони гарно кущились і наростали. Ось тут, до речі, цибулька моя не прикрита, і на ній вже повністю розгулялася цибулева міль. Ось це сліди її життєдіяльності. Вона відкладає туди яйця всередині в листочок, і личинка починає згризати частину листочка. І такі, бачите, прозорі плями на пір'ячку. Але я обробляти її не буду, цю цибулю, тому що ми її споживаємо. Споживаємо зараз активно в салати. Ось, бачите, ось. Це робота цибулевої молі. Не встигла вчасно накрити, потрібно було зразу накрити. А я чомусь не накрила. Ну, вже так і буде. Вже що ж уже зробиш? Все не встигла одразу. Ну, і мені б не вистачило тоді парників на помідори. Ми декілька днів тому докупили ще рулон 100 метрів агротканини, але дух ще немає. Потрібно буде ще дуги докупити. Хочу з часом перейти повністю на таке садівництво, городництво, щоб ті рослини, які гарно ростуть під агротканиною влітку, буду їх накривати агротканиною. Або ще бачила, є такі прозорі сітки від комах. Якщо знайду такі сітки, то придбаю, спробую під ними ще вирощувати рослини, для того, щоб не обробляти від шкідників. На сьогодні під агротканиною не сподобалося рости горошку, не любить рости під агротканиною буряк, також поганенько себе почуває кукурудза, так що ці рослинки я під агротканиною не вирощую. А інші рослини дуже гарно реагують, помідорчики гарно ростуть під агротканиною, огірочки. Як сходить морква, я накривала, гарно себе почуває кріп, шпинат. Ось такі рослини буду вирощувати. Це значно економить і роботу, тому що волога менше випаровується і до мінімуму зводяться поливи. А також шкідники не мають можливості проникнути туди всередину і нашкодити. Єдине, що слимаки, звичайно, пролазять скрізь, тому навіть під агротканину я розсипала цього року в капусту. Ось там гранул трошки розсипала, тому що слимакам байдуже. Вони понизу пролазять і залазять скрізь, куди їм потрібно. Ось тут ще вітряниця моя галявинка. Продовжує цвісти також завдяки тому, що похолодало. Хоча й не було дощу, ми, звичайно, попроливали, де могли, де встигли. І в прохолодну погоду, хоча б на декілька днів, але довше, можна споглядати це чудове цвітіння. Там позаду ревінь я ще не зрізала. Ще вчора руки мені сюди не дійшли.
цього року так багато різних хвороб і шкідників, що деякі я навіть не бачила ніколи в своєму житті. Ось, наприклад, на ревеню бачите якісь плями? Це не схоже на мороз. Він завжди дуже стійкий до морозу. Що це таке? Ніколи такого не було. Цей рік відкриваємо для себе нове. Такі аномальні погодні умови, що з'являється те, чого раніше ніколи просто не було. Ось ніби якоюсь вітрянкою листочки побиті. Ой, подивіться, як красиво тут у затінку цвіте герань. Це також герань ширококореневишна, але якась інша. Ту я придбала, що вам на початку відео показувала, в пліднику круглик. Вона якась більш компактна, нижчий кущик, мініатюрна така, в неї цвітоноси низенькі. А ця герань, подивіться, вона більш розлога, в неї вищі цвітоноси, а квіточка по кольору однакова і форма однакова. Ось такі вони однакові, але при цьому різні. Цю герань мені подарували, коли я придбала гейхери набором. Герань йшла в подарунок. І, до речі, вона трішки запахом відрізняється. В неї також дуже ароматні листочки, також вона зимує з листям, але трішки інший аромат. Так що герань ширококореневична, вона також, бачите, виявляється, буває різною. Є більш компактна форма, а є ось така крупніша. Дуже красива куртиночка, гарно виглядає. У цієї висота приблизно 40 см кущик, а з цвітоносами 45-50 см, а та герань 20-30 см. Висотою вдвічі менша. Цього року нарешті тис трошки активніше наростати почав. Так повільно ця рослина росте, дуже повільно. Коли він наросте мені тут, щоб я його могла вже формувати в живу огорожу, я не знаю. Дуже-дуже повільний. Він має бути таким розлогим, темно-зеленим. Бордюром ось. Але поки що ось так. Поназав'язувалося цього року сливок. Але прогнозів я робити не буду, тому що того року у нас також багато слив зав'язалось, як на кукурузині. Але все було знищено довгоносиком. Цього року ми від довгоносика обробили. Я не хотіла, але обробили, тому що бачили, як він може миттєво за лічені дні знищити повністю весь врожай на дереві. І в планах у мене сьогодні все-таки зайнятися малиною. Це малина Joan Jay, а це малинка Mara Star. Обидві малини червоного кольору, обидві ремонтантні. Дуже гарно вийшли з зими. Але в березні, після того, як в лютому було плюс 10 декілька тижнів, був теплий березень, і в березневий мороз повністю відмерзли. Спочатку почали верхні брунички підсихати, а потім за декілька тижнів повністю пропали всі гілки минулорічні. Декілька залишилося ось таких, а в основному, бачите, все відсохло. Вона, звичайно ж, знизу надавала багато парості. І тепер потрібно над нею попрацювати. Там ось малинка, далі я вже встигла це зробити, а тут ще ні. Я залишаю по 2-3 гілочки на кущ, а всі зайві пагони вириваю. І вириваю пагони, які в сторону розповзлися, тому що в мене тут планується, щоб це був один рядочок малини. Ось так одним рядком її тримаю. Ось цю процедуру обов'язково потрібно зробити. Потрібно нормувати малинку для того, щоб крупненька ягода зав'язувалась і вона не заважала. Ось тут дві найвищих я залишу, найтовщих, а всі інші приберу. Ось цю третю приберу.
і залишиться в мене з одної точки два пагона. І так само пройдуся, зроблю з усією малинкою. А це все видалю. Вже полуничка потрошку починає наростати. Це полуниця презент сорт. Ось такі вже ягідки. Це якийсь мій гібридний сорт. Ось він спочатку зав'язується, а потім потрошку починають підростати ягідки. Ожино-малина Комберленд чорна вже також відцвітає. Вона найперша починає. Спочатку ожино-малина, а потім вже йдуть рання малина, тоді середня і пізня. І в кінці вже ожина плодоносить. Сьогодні розкрилася перша квіточка на ірисі, псевдоаїровому, якось так він називається. Ось така яскрава, жовта, з таким малюнком на пелюстках. Під яблуню я його висадила. Не дивлячись на те, що це болотна рослина, йому тут сподобалось. Починає розквітати люпин. Армерія все більше на ній відкривається, квіточок такого красивого, приємного коралового відтінку на довгих цвітоносах. Там під яблунею просто розкішно цвіте аквілегія. Ось таким масивом. Там далі півники білі цвітуть. І все краще і краще починають розкриватися рододендрони. Ось там подалі зараз підійдемо. У мене закінчується заряд на телефоні, тому вже швиденько вам показую. Ось такі жовті півнички починають розкриватися. І ще одну хвилиночку покажу рододендрони. Вони ще не повністю розквітли. Почекаю повного цвітіння і тоді вже зроблю окремо відео цвітіння рододендронів. Флокс розщепірений, блакитний. Рододендрон Хагман Шарман. Красивезний, яскравий красень. Позаду рододендрон Кальсап. І таке тут тріо. Флокс і рододендрони ржевих та бузкових відтінків. Все ще красиво виглядає спірея. Ось тут доцвітає флокс рожевий і яскраво-жовта спірея. Також поєднання рожевого з жовтим, про яке я вам казала на початку. Ну ось так, дуже швидко ми сьогодні прогулялися, тому що сідає телефон, немає часу довго. Хочу закінчити відео і потім уже поставлю телефон на зарядку. В лісі співають пташечки. На небі ось так затягнуто хмарами все небо, але дощу немає. Дякую всім за увагу. Дякую, що склали компанію на прогулянці. Бажаю всім всього самого-самого найкращого. І головне, якнайшвидше мирного неба над головою. До наступних зустрічей на каналі.